Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов, слава Україні. І я прошу вас подивитись зараз, що тут відбувається в студії. Тут у мене вже збирається такий справжній збройовий арсенал, а я вже виглядаю як такий збройний барон, так би мовити. Але все це не на продаж, шановні, це не на продаж. Це ваші призи, які ви, хтось із вас отримує у зв'язку з тим, що ви донатите. Збираємо, ми разом збираємо гроші на дальнобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І я вам зараз маю дещо сказати, кілька слів. Справа в тому, що я провів розіграш щодо РПГ-22. Це демілітаризований, на жаль, варіант. Взагалі, все, що у нас в студії, це демілітаризоване, на жаль. Ну, чому я кажу на жаль? Ну, тому що, звісно, що краще, щоб все це стріляло по ворогам. Але цей РПГ-22 вже зробив свій постріл по російській бронетехніці і спалив її. Це зробили бійці 72-ї бригади. Тобто, це такий воєнний артефакт з історією, можна сказати, в якій вмонтовано акустичну колонку. І от певний проміжок часу тому я провів розіграш цього артефакту. Я це робив через Монобанк, там є така спеціальна технологія, щоб бути абсолютно незаангажованим. І очікував на результати цього розіграшу, очікував, поки що не отримав їх, тому сьогодні я звернувся до банку і запитав про те, що така, хто ж, власне, переможець цього розіграшу, на що сказали, що переможцю відправили пуш-повідомлення. Ось, але він ще досі не вийшов на зв'язок. Ну, так трапляється, шановні. Я прошу бути вас уважними, і я розумію, що ви донатите гроші не заради якихось призів, подарунків і нагород. Це все зрозуміло. Все це заради нашої з вами спільної перемоги, і щоб десь там на Росії вибухали і злітали в повітря військові об'єкти окупантів. Це зрозуміло. Але водночас прошу вас бути уважними, перевірити повідомлення, тому що це така вже приємна частина нашого з вами спілкування. І, ну, звісно, я хочу, щоб цей приз знайшов переможця. Тож перевірте, подивіться, будь ласка, в своїх месенджерах повідомлення від Монобанку. А ось цю протитанкову міну із вмонтованим в неї, демілітаризовано, звісно, із вмонтованим в неї годинником, ми продовжуємо розігрувати, і вона дістанеться комусь із вас, комусь із тих, хто задонатив щонайменше 1000 гривень на збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ось я зробив таке повідомлення, шановні, всі реквізити в описі до цього відео. І ще одне важливе повідомлення про те, що партнер нашої програми – вода Трускавецька. Трускавецька енергія природи із самого серця Карпат. І тепер до наших тем, по суті справи, на зв'язку з нами вже зачекався ефіру відверто Міхал Потоцький, журналіст польського видання «Дзеннік», газета «Правна». А пане Міхале, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Відразу хочеться ще більше донатити, якщо так бачу ці призи у вас. Так, так. І призів буде більше. Якщо піде в такому ж темпі, можливо, тут буде крупнокаліберний кулемет якийсь часом. Ну, подивимось. Але я... Ну, ми до танків і літаків ще дійдемо. Дійдемо. Так, справді. Хотілося, щоб вони були не демілітаризовані, а в повному бойовому стані. А, Михайло, те, що ми почули, ну, тривожні такі інтонації, міністр закордонних справ Польської Республіки Радослав Сікорський під час конференції з відновлення України в Берліні заявив, що Росія становить загрозу для території Європейського Союзу. І окрім того, на думку польської влади, в Калінінградській області Росії, в Польщі цю область вже інакше називають, ви нам зараз скажете, так, зберігається сотня ядерних боєголовок. Що ви можете сказати стосовно цих ризиків, ще й на тлі того, що останнім часом активізувалася інформація про те, що путінський режим може влаштувати певні провокації, зокрема на білорусько-литовському кордоні? Так, ну тут ви затронули дуже багато дуже важливих тем, звісно. Якщо казати про... Ну, давайте почнемо з Калінінградської області, щоб це, якби, менш серйозні справи. Дійсно, ми в Польщі повернули традиційну назву цього міста та області. Це колись давно
під час Речі Посполитої ми називали це місто Królewcem. І тобто тепер це в Польщі офіційно обвод Królewiecki, Królewiecka область. І там те, що там знаходиться або може знаходитися російські тактичні ядерні боєголовки, ми це вже чули практично з 2008 року. Оскільки це передусім іскандери, а іскандери можна дуже легко, це достатньо мобільні системи, їх можна завести туди з, скажімо так, материкової Росії достатньо швидко на кораблях з Петербурга. А те, що там 100 таких боєголовок, як сказав Сікорський, це дійсно нова інформація, якщо вона підтвердиться. Загроза з боку Росії, ну вона очевидна для всіх, я думаю, для всіх, що тут немає чого більше сказати. Те, що з боку Росії ми в Польщі також наблюдаємо все більше і більше актів диверсій, провокацій, дуже різних інформаційних і таких вже справжніх актів саботажу чи диверсій, це також правда. Були і великі підпали, наприклад, в Польщі, про які наші спецслужби кажуть, що там є якийсь російський слід. Було затримано деяка кількість громадян так Польщі, як і Білорусі або України, про яких кажуть в спецслужбах, що вони виконували якісь завдання з боку російських служб. Громадянин Польщі був одним з тих, який, як кажуть наші спецслужби, знову ж таки, заатакував в Вільнюсі представника Олексія Навального, фізично заатакував, так? Також за гроші Росії. До того можна сказати про те, що появилося на сайті законопроєктів російським, тобто така обіцянка чи заповідь того, що вони будуть якось коригувати свій кордон на Балтійському морі. Це передусім загроза для, якщо там подивитись на названня тих пунктів, це передусім загроза для Естонії та Фінляндії, але також для Польщі і Литви. Тобто тут можна дуже багато про це казати. Є і кібератаки. І дійсно те, що казав Сікорський, це те, про що ми тут в Польщі говоримо вже достатню кількість часу, хоча тут є ще один важливий фактор. Триває тепер кампанія за пости в Євросоюзі після виборів до Європейського парламенту. Тепер в Європі, в Євросоюзі починають дебати про те, хто буде наступними комісарами. Хто буде передусім, а з точки зору Сікорського, хто буде комісаром, який буде відповідати за безпеку, по-перше, а по-друге, комісарем, який буде відповідати за зовнішню політику. І офіційно кажуть, що Сікорський має шанс на одну або другу функцію. Тобто це можна також в такому політичному ключі розуміти. А це цікаво, слухайте, щодо перспектив міністра закордонних справ Польської Республіки. Тобто було б логічно важливу посаду віддати країні, яка знаходиться поблизу, по суті справи, зони бойових дій, правда? Теоретично так, і це була б дуже добра новина для з точки зору Польщі, з точки зору нашого регіону, і думаю, також з точки зору України. Якщо б це була людина, навіть не кажу про Сікорського, хоча також, але якщо б це була людина з нашого регіону, тут Центральної Європи, тобто від Естонії до там Румунії, скажімо, умовно, тобто людина, яка розуміє загрозу з боку Росії хоча б через свою біографію. Так, ми тут всі Сікорські, люди того покоління ще пам'ятають часи совєтської і радянської домінації над регіоном, тобто вони розуміють, тобто вони пам'ятають цю російську загрозу. Їм не треба розповідати так, як, не знаю, французам чи португальцям. Єдине, що викликає моє питання, це те, наскільки готові інші країни західноєвропейські мати представника, як вони кажуть, яструбів на такому посту важливому, відповідальному за зовнішню або оборонну безпекову політику. Ну, ми побачимо, це дуже цікаве питання, на яке я не знаю, як 100% як відповісти, але з того, що кажуть, Сікорський має достатні шанси, особливо на пост комісара по
по безпеці. Це була б добра добра відомість, хоча тут також питання, що це буде означати, за що буде відповідати конкретно цей комісар по безпеці, тому що поки що в цьому терміні Урсулі фон дер Ляєн такого комісара, який відповідав би тільки за безпекові теми, не було. Тобто це буде новий комісар, нові компетенції. Ми поки що не знаємо, що конкретно це означатиме. Ну, в європейській системі адміністрування так існують, якби оця система противаг, але мені здається, що за нинішніх умов без яструбів в цій системі не обійтися, я так думаю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як в Польщі оцінюють ризики того, що Путін руками Лукашенка може влаштувати певну масштабну провокацію по відношенню або до Литви, наприклад, або до самої Польщі? Ну, зрозуміло, що сам Лукашенко тут виноситься за дужки. Це фігура, яка ні на що не впливає в цій історії, а може бути лише такою підставною качкою, можна сказати, за допомогою якої Путін може лякати зараз європейське співтовариство. Звісно, може. Ми такі провокації бачимо вже на кордоні. Тобто, хоча би новина про смерть нашого солдата, який помер від ножа на білорусько-польському кордоні. Його просто заатакував один з тих так званих мігрантів на цьому кордоні. Це була, до речі, новина, яка достатньо серйозно вплинула на хід останніх днів виборчої кампанії до Європарламенту в Польщі, тому що це здарилося. Він помер, якщо я не помиляюся, в четвер, а вибори були в неділю. І очевидно, наскільки масштабніші можуть бути провокації, чим більше... Я думаю, що чим краще буде ситуація російська на фронті в Україні, тим більше буде ризик таких провокацій. Тому цей аргумент, я думаю, що треба нам допомагати Україні якмога більше, щоб Росія не відчувала себе сильною. Так, не тільки щодо України, але і взагалі щодо Заходу. Цей аргумент Сікорський він також стосує в своїх комунікаціях з західними партнерами нашими. Про якісь справді масштабні провокації, не знаю, задіяння Збройних сил Білорусі чи щось таке, я думаю, що поки що рано казати. Але теоретично ми маємо бути готовими до всього, звісно, тому що Путін вже показав, що він здатний на все. Якщо йому дозволити, або якщо він відчує, що йому дозволяють, це різні речі, але з таким ризиком, очевидно, ми також рахуємо такі ризики. І ці слова Сікорського, вони це показують. Щодо можливих військових масштабних провокацій за участю Збройних сил, будемо говорити Росії, так? Хоча, ймовірно, на них будуть шеврони Білорусі, до прикладу, так? Росіянам не вперше практикувати такі підстави. А ось що обговорюють в Україні в інформаційному просторі, що можлива така провокація щодо Литви, наприклад, або навіть напад на Литовську Республіку з тим, щоб поторгуватися щодо України. Тобто от ми відступаємо, Путін впливає на Лукашенка, нібито так, який відкликає війська з литовського кордону, натомість Захід відмовляється від військової підтримки України. Інший варіант, інший сценарій, що Путін зараз навмисно розкручує цю інформаційну дезінформацію з тим, щоб просто налякати європейські країни, але з тією ж самою метою, відчуваючи можливість ескалації, щоб європейські країни зменшили допомогу Україні, дуже просто, щоб зброю, яка у них є, вони залишили собі для того, щоб в разі нападу захищатися цією зброєю. Наскільки вірогідні ось такі сценарії, які можуть розробляти в Кремлі? А відомо, що там розробляють різноманітні сценарії, вони здібні до цього, так? А стара школа КГБ, вона ж нікуди не поділася. Що ви думаєте стосовно таких припущень? Я більш схильний до цього другого варіанту, тобто це налякати нас, щоб ми не допомагали Україні, особливо щодо нових, скажімо, варіантів типу, згода, наприклад, бити по території Російської Федерації, так, те, що обговорюється в останні тижні. З цією можливістю, що цей другий варіант може перейти в перший, якщо Путін відчує
велику слабкість по стороні Заходу. Тобто, якщо тут будуть якісь пертурбації в контексті, не знаю, виборів США президентських, або можливих в Франції, коли Ле Пен дійде до влади, наприклад. Так? Я це як приклад. Це по-перше. По-друге, те, що насторожує в Польщі, це чого в ЗМІ, можливо, не дуже придивилися цьому ЗМІ взагалі в Європі, це те, що в Білорусі тепер шефом Генерального штабу, головою Генерального штабу Збройних сил Білорусі, зробили такого вже достатньо відомого яструба, генерал Павел Моравейка, його звати. Це ця людина, яка казала про те, що ми тут будемо збройним способом через Литву доходити до цієї Калінінградської області і цей коридор собі вибивати. І це також сигнал, що можливо, росіяни готують білоруський режим, передусім, до якихось більш таких серйозних провокацій. Чи існує взагалі якась червона лінія, чи кордон, за яку Росія не піде, це залежить передусім від того, як будуть реагувати країни Європи і США на можливі провокації по цієї там ескалаційному шляху. Ось якось так би відповідав. Якусь реакцію на прикладі Польщі та на ці очевидні загрози, які озвучує міністр закордонних справ Польської Республіки, ви спостерігаєте? Ну, вона передусім полягає на тому, що після смерті нашого солдата на польсько-білоруському кордоні, поки що реакція була дипломатичною. Тобто вони передали ноту протесту представнику білоруського посольства, сказали про те, що вони очікують від білорусів прозорого слідства і так далі. Ми розуміємо, що цього не буде, але поки що це була достатньо дипломатична реакція і дипломатична заява. Очевидно, можна припускати, що там будуть якісь дії, про які ми так чи інакше не дізнаємося. Поки що. Але поки що вона була достатньо дипломатична і достатньо така осторожна. Міхале, скажіть, будь ласка, товарообіг між Росією через білоруський кордон і Польською Республікою триває? Він триває на ці товари, на які не запровадили санкції, на які Євросоюз не запровадив санкції. Тобто ця пропозиція, щоб зачинити взагалі кордон, передусім між Польщею та Білорусію, тому що цей товарообіг з Калінінградською областю зі зрозумілих причин він мінімальний, тому що там немає чим торгувати з Калінінградом просто. Поки що цей кордон відчинений для тих товарів, які не підсанкційні, так сказати. Що ви думаєте про перспективи зняття повної блокади на україно-польському кордоні і щоб ці рецидиви не поверталися в україно-польські стосунки в майбутньому? Ну, я думаю, що після виборів до Європарламенту трішки зменшилася напруга з боку взагалі європейських фермерів, тому що те, що відбувалося особливо в останні тижні на польсько-українському кордоні, це вже мало передусім контекст загальноєвропейський чи загальноєвросоюзний, як спротив взагалі європейських фермерів щодо зеленої політики Євросоюзу. Після виборів буде, це ми вже розуміємо, буде переформатування цієї зеленої політики, і, можливо, ця напруга буде знижуватися. І це також повпливає на ситуацію на польсько-українському кордоні. Оскільки Польща продає до України набагато більше товарів, ніж Україна до Польщі, ця блокада впливає негативно передусім на польську економіку. Цього зрозуміння в Польщі трішки не вистачало, я б так м'яко сказав. Але це зрозуміння росте, і вона появляється також передусім в політичному класі. Наскільки це означає, що автоматично вже ніколи ні один там перехід не буде заблокований, я б настільки відважно не сказав. Але це впливає на взагалі на ситуацію на кордоні.
На вашу думку, як еволюціонуватиме розуміння ситуації в Польщі і в країнах Європи? Ну, розглянемо, повертаємось те, про що ми з вами говорили. Про те, що найімовірніше, Путін продовжує лякати європейців, щоб вони якби притримували зброю, яка у них є, і таким чином зменшували військову допомогу Україні. З цією метою, очевидно, він може піти на дестабілізаційні якісь дії. Більше того, він може використати період турбулентності. Вибори у Франції, ви згадали, парламентські, так? Вибори в Сполучених Штатах Америки. Очікувати на певний результат і так чи інакше все це використовувати. А водночас аналітика, яку отримують європейські уряди, зокрема, мабуть, ви також звернули увагу, що та аналітика, яку отримав уряд в Берліні, уряд Федеративної Республіки Німеччини, де аналізувалася ситуація з можливістю нападу Росії на одну або на кілька країн Північно-Атлантичного альянсу, НАТО, там розглядаються різні терміни, розглядаються різні варіанти. Називаються там роки, 6 років, 3 роки, 6 років, 10 років. Різні є варіанти досліджень. Хоча, ну, як ми з вами означили, що такий ризик може бути настати значно швидше у зв'язку, наприклад, з виборами в Сполучених Штатах Америки. Але я звернув там на дуже важливий пункт. Зокрема, німецькі аналітики відзначають, що такий напад на одну з країн НАТО може бути лише після війни Росії проти України. Це означає, що Путін навряд чи наважиться на війну на два фронти. І в зв'язку із цим, наскільки буде еволюціонувати думка європейців, так, щоб, ну, по суті справи, не піти за цим путінським планом, а надавати максимально можливу допомогу, в тому числі військову, Україні. З тим, щоб тримати цей фронт тут і зараз, тримати форпост Європи саме в Україні і не піддаватися на ті провокації, на які може піти російський режим найближчим часом. Це дуже добре питання і дуже цікаво буде особливо спостерігати за тим, яка буде політика, по-перше, президента Макрона після цієї великої поразки в євровиборах і після результатів парламентських виборів. Це, ну, через місяць ми дізнаємось. По-друге, яка буде політика нового уряду в Великобританії, який також в Великобританію також чекають вибори в липні. І це вже точно ми знаємо, що сьогоднішній уряд, це буде для нього також велика поразка, можливо, навіть більша. Точно більша, ніж для Макрона, поразкою були ці євровибори. І якою політику буде проводити новий лейбористський уряд? А по-друге, очевидно і найважливіше, яку політику буде проводити нова адміністрація в США після листопадових виборів, чи після січня, коли буде новий або старий президент. І ці три країни, це взагалі на достатньо короткому, через достатньо короткий час ми дізнаємося дуже багато про те, наскільки тривалою буде політика підтримки України, оскільки Франція, Великобританія і США – це, ну, найважливіші партнери щодо поставок зброї, щодо, скажімо так, лобіювання в інших країнах Заходу щодо підтримки України. Михайло, у нас трошки менше хвилини в ефірі. Нас очікує, нас всіх, я вважаю, очікує Вашингтонський саміт Північно-Атлантичного альянсу. Ви очікуєте на те, що там будуть прийняті конкретні рішення щодо укріплення східного флангу НАТО? Звісно, якісь рішення будуть, але якоїсь великої революції я не очікую. Тобто це будуть, можливо, наступні кроки в ту сторону, яку визначили попередні саміти НАТО, але революції, на жаль, я не очікую в такому хорошому розумінні цього слова. Дякую. Михайло Потоцький, журналіст «Дзенник», газета «Правна», з нами був на зв'язку. Михайло, дякую дуже. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.